1 вересня 2020-2021 навчального року розпочався, і я насамперед щиро хочу привітати всіх учасників освітнього процесу, а це вся Жашківська громада. Отож, всю Жашківську громаду з початком навчального року. Що би мені хотілося побажати всім учасникам, а це і нашим школярам, діткам, на яких ми покладаємо великі надії, батькам і, відповідно, всім вчителям, педагогам, вихователям, які займаються нашими дітьми. Найперше, міцного здоров'я, і щоб оця клята муха, яку я сьогодні в діток запитую, що то є таке коронавірус, так, ну, плутаються, але все рівно знають, щоб цей коронавірус ми перемогли, і він ні в якому разі не завадив нашому навчанню, розвитку наших діток, щоб ми успішно почали навчальний рік, успішно його закінчили без перерв. Ну, а для кого свято? Для нас продовжується робота і силами житлово-комунального господарства, і також підрядною організацією ми проводимо налагодження і в першу чергу в наших загальноосвітніх і освітянських закладах. Зокрема, в другій школі велика потреба в водопостачанні. Як раніше зазначалося, дві школи в нас, і четверта школа в мікрорайоні Городищ, і в мікрорайоні Цукрового заводу, друга школа, були проблеми з водопостачанням. В четвертій школі наразі питання вирішується, оскільки вже центральна труба по мікрорайону проведена, підключена школа, залишається тільки встановити насосне обладнання із пультами управління, це ми зробимо протягом вересня місяця, і вже з жовтня місяця плануємо запустити туди воду, яка буде йти із наших артезіанських свердловин, які харчують наше місто. В другій школі є своя криниця і є свердловина, яка нам залишилася в спадок від цукрового заводу. Ну, як я питав старожилів, то вони не пам'ятають, якого вона року. Ну, років 50 як мінімум ця свердловина, і на превеликий жаль, вона не доглядалася. Ну, даних про те, що вона доглядалася, нема. Що означає доглядалася? Це чистка, промивка, окисляються самі стінки труби. Окисляється всередині і сама вода, споживання води не таке велике, насосне обладнання було не таке, яке потрібно було б, яке відповідало нормам споживання. Внаслідок всіх цих факторів замулена, загрязнена свердловина, і вона катастрофічно, аварійно потребувала би очистки. Зараз ми проводимо цю очистку. Спеціальні камери, спеціальними приладами було визначено рівень води, який можна констатувати достатній для споживання в школі, а також ще можна підключати якісь будинки. Ну, це все буде робитися доповідна аналітична записка, я її вимагаю від підрядної організації і від відділу водопостачання житлово-комунального господарства. Повна аналітична довідка про стан свердловини, про технологічні умови її використання, а також, можливо, додати якісь потрібно буде насосне обладнання чи якесь інше. Тому сьогодні очищаємо, і все це буде, я думаю, вже через пару днів піде чиста вода, відповідно, потрібно буде прокачати її ще, і вже школа буде забезпечена нормальною питною водою. Відповідно, потрібно буде провести аналізи і заключення лабораторних підстанцій, які скажуть про стан води. В школах багато проблем, хоч ми і багато робимо депутатським корпусом і з допомогою депутатів обласної ради, також небайдуже громадян і підприємців, все рівно все ще залишаються багато проблем із капітального ремонту, і забезпеченням обладнанням, але в пріоритеті були, є і будуть найперше питання життєдіяльності школи і забезпечення нормального навчального процесу і здоров'я наших школярів, наших діток. А це харчоблоки, повне забезпечення і продуктами харчування якісними, ремонти харчоблоків, обладнання, питна вода і туалети. Відповідно, далі потім утеплення, вікна, все те, що зберігає здоров'я і створює нормальні умови для навчального процесу.